Всім привіт, вітаю вас на каналі Валік 13, і зараз ми будемо продовжувати грати в гру Гол. Я знову забув, яка то має бути частина, але ви побачите, яка то частина в описі. В описі і в назві відео. Добре, а зараз ми приступаємо грати в продовження. Дивіться, там далі яка глава починається, нажимаємо грати. Что? Собаки стащили мой дом! Эй, стойте! Верните мой дом! Бач, собаки свистнули на хатку. И нам теперь треба... Мы не знаем, что нам летает. Нам треба ее как-то повернуть там. А, бач, назад не спускает. Назад не спускает. Не спускает. Ліцько, що туди можна вискочити? На той берег, чи я не міг вискочити, чи не міг? Ой, там, кажу, річка, а от сюди я міг би вискочити? Філа, ну, попробуйте. Але там такий виступ цікавий. Здається, що там точно щось є. Тільки їм туди попробувати, не гумі. Можливо, ще якось пропав. Добре, а де можна з'їсти бурячок? Там ще. Редиска. Редиска! Де наш буряк? Там є палички. Палички. Так, то таке. А чи було ти палички, щоб клеїти? Все добре, нам пішли поки. Нам перші лише тут лобі. Ооо, там, ой, там знову ліпер. О, ми зараз не можемо. А дідусь он любить його. Дідусь он не чіпає. Я хорошо. Він любить дідусь. Ні, просто вони так вибувають, що вони, якщо не мені я керують, вони не чіпають. Не підходь. Я ще не надівся багато. Не підходять, і що дорога хоче нападати. Ми підходимо і дорога хоче нападати. Ні. А ми посвітимо в носа. Падай, нічого. Падай. Окей. Він в воді втопився. Так? А вон на нашу хату піднімає. Знову треба зробити раз і то. Треба забрати в нашу... Так, ось таке. Дідусь, а дідусь, що ти? Чекай. Ой, а зарядка. І тут бей. Ой, він наш танк. Ой, мені тут не перший метал. Тихо, дивись, що ти бачиш. Перший металик. Этих бабочек привлекает запах фруктов. Всех металки приваблює запах фруктів. Чому не фрукти? Наскільки вони запомнили. Бачите, тут знову, щоб перескочити, треба посвітити. Блін, вийшов не збирати. Ой. І раз. Скоренько, дід. І раз. Старий попалює. І слизиться геть проти мені, каже не. Чи не ухи, ніхто не дав мені. Зараз на дерево. О, бачу. Так, змія, дід не наближається, не дає спільно. Отлично! Чи мака? Чи що то буде? А що ти сказав? А, то пірані. Так, ми взяли новий метелик. Деколи такі метелики зустрічаються на дроб'янистих знаполянках чи що. Лужайках. Блін, я не знаю, по нашому лужайках. А, до речі, я в попередньому разі говорив, але я не знаю там. Цього разу теж скажу. Корочко, якщо ти зараз дивишся, той, хто дивиться відео в описі, ставиш лайк і в коментарях пишеш. Чувак, а якщо ти дівчина, то ти теж став лайк і в коментарях ставиш чувіха. І ми так порахуємо, скільки ж чувіх і скільки чуваків дивиться от саме оцю гру, за оцю гру. Тут пташки. Тихо, нам треба якось спіймати, треба продумати, як.
Ааа, вона хитра, вона буде бачиш тікати туди. Треба, щоб я пішов туди. Де тут? А де тут? А він зараз за мною попре. У мене один джойстик, якби було два, ти б його другим джойстиком тримав тут, да нільова не було. А так як у нас, бо тільки один, бачимо зразу ми. Там знає, що буде. Діє, ти буде, що ти кажеш? Ви не слідопити, всігда на кухні! Та блін, ну от вона щось не взяла. Та блін, він рукою махає і не бере. А, то не рукою, дрочка. Та треба було, та я не ту кнопочку, я нолік нажимав, а то треба було ініксти. Ну, він до мене. Ну, низька. Звичайно. О, перша картинка. Ми таке бачили сонечко, як йшли. Якраз закінчилась голова, так що кидали сонечко. Так, сильні вітри на некоторих участках каньйонів можуть бути дуже опасними. Ну, ми вже це переконались. Ми поза попереднього відео грали, там ми ледве ті каньйони поперелітали з тими усіми вітрами. Згана велика на випадок всякий, але таки була різні. О, есть, бачиш? Можно по дереву. Краса, садись верхом! Сейчас, я чу. Так, значит, куда нам? А раз его еще не мало, значит, чипать. Иди, все. Ой, сразу! Аж ты пульнул. Я что-то не понял. Я думал, что в той битве, а то на пану в другой, там там целый пичу. Ой, раз нам не пойду цього разу. Вас упитить, тоді ж чуди. Вашу очередь, містер Фредріксон. Але дідуся тепер бачиш, дідусю важче буде. Що дідусь бідняга. Ще від такого всяких відчучок. Чекай, куди на мене сюди йти? Тихо. Ну, давайте же покидаем. Попробуем. Хоп, мы не будем. Молодец, Краса. Ну, я отведу. Давай. Подписываю. Вот, да. Ну, тут бронтозавр, у него... Чеку, броненосец. Тихо, у меня зарево, зарево, него... О, раз, два, и... Ах, ти ж не чинив. Раз, два, і... Ну. А чого він знову нормально буде? Ах, блін. Не скинуть? Та, блін, я щось не встигаю. Ай, знову треба їсти щось. А, ми могли в нього 200 кратів. Я хорошо. Я... А, і то не у них, чекай, блін. Він треба якось з'їсти перше кло. Йолки, воно не дасть на кота. Отлично. Блін, не чиню, капець кинуть. Я більше не могу і шану ступити. Ну давай, Рассел, ти що ти сів, як він цього заслати? Я проголодався. Він на кухту побіг. Тихо, може ще вийде. Він впав чи ні? Він вроді впав. І ти хотів набати фрукта, отакий як той впав. Ну я і хотів від нього, в принципі, від цього. Ладно, що було нічого. Ось тобі треба і буряка. Ух, там буряка. Вся би? О, блін, дивись, він подивив мене. Дивись, він так швидко повертається. Що інше було? Ні, то вроді так. Воно дуже швидко повертається. А тягни буряк, що ти? Чекай, чародіска. А очі якось. Чародіска. Блін, як же ж нам її прогнати і зробити? Ти ж зараз ще раз не прогнали. І бачиш, як воно швидко пролітає? Зараз. Блін, а зараз ми страхнули. А ти дівчинка? Ай. Скажи, Саро. Скажи, ну.
Ну просто так. Ой, блин, обдурила мене. Я устал. Ничего не помню. Ты за канала. И канала того кожанки нагло. Ну что ли еще? Ну сами наглые все кожанки боксу были. Не тряпку здравлю, чпочку. Зараз шерсть мушу. Ах ти ж, блін! Ага, не дає тупо перейти, що ж то таке? Аночка, а може, може цей буде стріляти? Вистріляй, стріляй, чувак, стріляй, бо ні. Нормально! Я падаю. Як я зараз піду, щоб нечайно дід за мене побіг. Це буде... Нічима, слухай, мені вона вже капець, я вже сам такого рукою потім. Його мислі накрити, завжди готов. Дід, не рухайся, будь ласка, не рухайся. Скільки лише треба. Але попробую так само повернутися з нею. Але попробую так само, я тоді... Просто тільки заскочиш... Тільки заскочиш, одразу треба... Втікаємо, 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 втікаємо. Ааа, блін, ааа! Повернемося. Ха-ха! Впав. Впав, так, а нам треба... Стоп, а на що нам? А, нам на той бік треба буде там лисити діда, а тут, короче, бути, щоб спіймати пташку так само, як нам. Поздравляю вас, вы пришли так далеко, как ты был. Ну, типа, с кем еще хат, как он был. Все, мамка, скоро всего будет. Так, в принципе, сегодня, чекай, сегодня же всего. Сегодня же Василя, дурачи, елки-пал. Кто зараз дивится видео и Василь, або Василенка, я не знаю, там, лайк стопудовый, блин. Поздравляем всех Василів. Еще сапу. Сегодня старый Новый рік. Чи то вчора був? Ні, вроді сьогодні. Сьогодні, сьогодні. Сьогодні ж субота, пані. Точно, точно, точно. Поздравляємо всіх Василів з іменинами і всіх зі старим новим роком. Не пишати вам таке. Якщо власно пишати. Я спробую купувати таких багерів. Добре. Ми діда лишимо тут до вулиці. Хай топче, а ми полетимо туди. І зараз буде в нього хап падає. Хап! Все хорошо! Ти! Ой! Хоп! Є! Мать, цього разу вже пам'ятаю. Та куди ти? Ні-ні-ні, хочу. Осторожно, містер Фредрікс! Звичайно, звичайно. Бать знову ліпер. Тобто не ліпер, а ягуар. Ягуару отличають от... А, їх бежевая п'ятністая шкура. Ягуар. Означает живот, а слово ягуар означает животное, которое прыгает. Бачите, ягуар означает тварина, яка скаче, потому что он дуже такий скакучий ягуар. Вот так вот. Ну, назад, только мы взяли. Життя нас повне, значит, так вот. Все супер круто. Я сейчас прыгаю. Не зараз стрелять. Добре, что так. Летючий. Ой, там макака. Хі! Чекай, а то хто? Там два ягуара і макака. Як з ними нам боротися? От мені цікаво. І ще й пірання. Блін. Вони тут, короче, нам хардкору додали. Що це? Ну, просто. Я не знаю, на що тут. Чи пірання, скажу, що не знаю. Скажи, типу, а треба скинути кудись, якщо ви її. Немає куди скидати. Пав, пав. Це твоя? Так. Добре, але як нам макаку? Чекай, дві. Бачиш? Нам треба, щоб один хтось став сюди камінцями.
кімнаті муту дурнувату, нечемну кажаниху. Кидали такого, кидали і намагались стіпнути, а там збоку були камінці. А якби ми камінцями їх збили, а не просто посвіти, то вони б вже не прилітали. Камінцями їх збиваєш, вони вже вроді не прилітають, або довше, чесно. Так, нам тепер треба придумати такий план. Нам нужен план, містер. Містер Фікс. Так, зараз макака. Макака, ти не чувайся, ти зараз хопиш, казав колись. Чак Моріс в такому серіальчику «Техаський рейнджер». Не чувайся, був хопиш. Зараз ми тобі дамо. Про чухана. Про чухана. Але... Я хорошо. А, точно, ми його тут поставимо. Ми тобі його поставимо. Ні. Карл, ти є стій тут вов. Будеш чекати? Отлично. Що з тобі? Карл, ти є стій? Нормально. Не Карл. Якби він тут стояв і не тікав нікуди, як його постати, що він не стояв, а? Він нам не заважав ту макаку. Тоді нам не за... О, є. Давай, чувак. На тобі поносі. На тобі поносі. Вона втекла і впала. Тихо, а тепер ми можемо йти там, де була макака. Бачиш, як ми класно ходимо? А нам треба все з'їсти одне. З'їсти одну ту штучку. Будь ласка, Будь ласка, так, ой, дід, я не хотів. Дід, біди сюди. Ну, так, ми мусимо йти першим, тому що... Я знаю, так, не забігай тут. Я ж туди ще збезмінений. Я ж туди навіть не дивлюся. Я знаю, тому що бачу, ми ще далеко. Так, ой. Але тут нам не взяти, слухай, нам треба десь ой. Ой, як він спав, чекай. Я супав, дядь. Ааа, чекай так. Ні, чувак, ти що ти? Дідусь, там, ти не дивиться? Чекай, ти там покричай. Є, для першого разу він страхує. Навіть не треба було втікати. То коли він не мав слухати? Давай, хапай. Хапай. Чо, він бачить, як він? Я вже почав. Дивимося. А, то ж той чувак, той нічемний, який мандрівник, про кого я колись саме першого разу чи в другій частині розказував відео, він відео про нього. Він в мультфільмі, якраз от через нього все, в його всі ті песики, що там бігають, то його. Просто тут він ще молодий, а от там написано, бач, величайший слідователь всіх времен, готов почати приключення, яке може привести к відкриттю удивительних сокровищ. Так, вони знов чекають. О, там металик, але там і броненосець. Чекай, дід, чекай, там плазі дід. І песик, так. Є, того ми вже прогнали. Металик, ага. Ну, не кричи, ти щось дуже багато малеку сні. Цей металик, чекай. Вирізняється, чи як? Гострим обонянням, це типа запахом чи що? Обоняння. І ліпше по-російськи почитати. Ета бабочка відрічається острим обонянням. Я не пам'ятаю, що обоняння. То або запах, або як то чутливість обоняння. Щось замуть? Тихо, бо мене щось пищать. Я вибачаю, знову пищать, але ми вже скоро, я ж кажу, мікрофон назаді є. Все, що нас не вистачає, щоб... Блін, там пищать, вибачаюся, блін. А паузу нажмухаю, не попищать, блін. Ми чекаємо, блін, ще якийсь лишився тиждень чи півтора, напевно, і мають прислати ту звукову карту. Звукову карту, так. Звукову, ми писати звук. Відео ми і так пише. Звукова у нас, тобто, відео. Без відеокарти ми би її грив.
над своїми фінансами. Нам треба звуково, щоб мікрофончик працював. Добре, йдемо далі. Ну, так, скільки у нас життя? Треба поповнити запас. Давай, раз. Добре, і що песик має дитичний фон? А, він далеко перескакує до нього. А, він не м'ящик за років десь. Бачиш, як він шкурнувся він? Як чкурнув, то чкурнув. Давай, тяни. Тяни, чого, тяни, тяни. Це гарний песик. Гарний песик. Це і втік, так? Все, а ми тобі керуємо цим. А ми вже маємо перескочити, і життя нам не треба. Звичайно. Там змієчка Ленка. Ну, зараз таку боку. Дохне, пане. Тихо, там знов. Треба знову так. Ой, там бронен місяць. Добре. Раз, два, три. Ой, пішли на тобі. Ой, три. Ще раз. Два, і три. Та паді же. Ох, це є. Я все, що там є. А такі є бабочки літають в замкнутому пространстві. Замкнуте пространство, простір, в обмеженому просторі. Якісь невеличкі місця, вони далі не вилітають. Живуть, вони всякі є хапи. Блін, чекай, мені сюди побіг. Все хорошо. О! Ну, кого хитро, дивися. Дивися, вона. Дивися. Та, блін, я міг хапнути її. Та, коротше, по. Дід, якби я тупо стояв, то все би вийшло. Дід за нами не лазив, а тут лазає. Хап. А раз, слухай, тренувався вже. Хапає їх, як звірюга. Дід, дивись, що там у тебе. Дід. Дід ще не бачив, він окуляри, він бачив, ось картинка перед носом, а мені як не можна взяти. А переж, ну, є. Елі, що я? Ага, бачу. Один із самих захватуючих відео, який можна узріти в райському водопаду. Оце один з найкращих відео випало. Кажи картинка піксельна, кажи, все таке страшне, і вони кажуть найкраще вигляд. Ну добре, тут в ігрі то краще, що ви любите. Ну добре. А картинка викладає найкраще. Тобі пищив, то потім важко коригувати, коли ти сьогодні пищиш. То потім дуже звук виходить такий неприкольний, бо у нас мікрофончик, а реально. Ні, підсмотри. Ну, пищив багато. О, тут знову перескакує. Ми там будемо макати чи не? Раз. І... Ой-ей! Ой, що то було? Кам'юка! Фляшки! Ой, куди впав? Я не знав, що я бідом тут. Ну, то кам'юки впав. Юний слідопит завжди готовий. Ага. Чекай, там нам прийдеться, бач, дуже швидко. А нам немає як покидати тихо. Ну, нам треба бігом-бігом, бо то вона якось лупанета, я сам не вийду. Він зараз знову прибіжу, аж нічого. Чекай, бо я не можу на ціль дісти. Нам треба аж життя ж там брати, бач? Дар, чекай, я не змогу, щоб тіти там було. Скоро б вони нам витрачали життя. Так, де там тобі? Вон там картинку треба взяти. Бачу, вона просто лежить там. Одні її там дуже важко брати. Ну що? Там нюка на башку пахне. Чекай. Дід не біжи під сам камінь, то що? Удари протри. Ну що, дід?
Ой, блин, лицо купил. Тикай, раз, тикай. Штрай дигл сюда. Хап-хап-хап. Я думал, что уже не найду. А вообще не знаешь, типа, не надо вернуться. А как лучше? Местная среда может быть крайне опасной, так как скалы очень неустойчивы. Бачишь, типа, скалы падают, все. Ходишь-ходишь, хрест на башку кивал, и все. Хотя пумба. Так то не я, а мне. Пумба. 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 Куда? Куда заблукал? Москва. Ага. Что пополнить морфик на металлчик сюда? Хапнул. Еще один экземпляр для коленки. Подпроводилим, брат. Ой. Потом шесть. Я кости. Ой. Чекачка, а валун где падает? Еще не понял. Шесть. Смотри. Иди к обрану. Там. Падаешь на том базе? Смотри, что ты робишь. Нет. Ладно. Ну, все, хватит. Теперь картину, ты что? Ну, ладно. А мы две брали, да? Паршицу брали, да? Местная среда может быть крайне опасна, так как скалы очень... Там это читала. В райском водопаде можно... А множество неисследованных пещер. Язык. Дуже не читаю ни цвет текста. А текст просто можно не читать. Жопа. Вынесли на фрик, всегда готов. Так. Куда нам идти? Волуняка прям будем нам на голову, чи опять не пахнуть? А, не пахнуть. Да. Тоді ми встигнем. Якщо дід зараз не занадто сильно. І вас. Дід дуже далеко не скачи, дуже далеко не скачи. Власне. Добре, а нам треба на той бік перебігти, там є картина. І металик там мачка. І металик, да. Давай сьогодні. Але і там металик є, розумієш? Я ще зараз йду сам піду. Чи не береш? А, то тут дійсно цей мочка. А я думав, що крапочки від металика. Ківо, а то крапочки йдуть від тої картинки. Зараз. Отлично. Расел, тікай. Расел, марш звідси. Не кажу. Нормально. Крапочка не пискав. Бриві, бачиш? Нашов. Ми вже 7 картиночок зібрали. О, твоя бабуська з тим леопардом. Я написано, ви не винесу. Вони мали поїхати. Ой, дідусь, ти чого? Дідусь, ти побіжав! Дідусь, ти... О, тут аж 2 метелика! Я собі падаю. Ми сподіваємося. Готов! Мам, хапнем два. Хап! Дивіше хапнем, там 2 поїхати. Поймал! І ще з життям. А нам не треба. А, паночки, паузу нажму. Так, продовжуємо. І останні, ну, тобто, ці, що ми спіймали. Значить, ця обична такі бабочки зустрічаються в містах Великобританії. Дикобраз! Аж там дикобрази, ті колючі, там його не. А ці, а такі бабочки, як правило, зустрічаються в Бразиліану. Ці коло Ліану. Ти ж не перестали. Так, так. Все. А останні внимання, ми ще не взяли, все таки. Життя нам треба? Ні, ти. Ми встанемо. Цінка, нам не треба. Каос. Я кажу, та що? А яку? Ми вже всі розтадуємо. Оцю ми дивилися вже давно. Ця бабочка часто всього зустрічає і обітає на берегах рік. Вже не дивилися. Добре. Тепер же. А ми вже скакуємо, да? Раз, і знову. А такі побігли, так? А вони нічим не входять. Там декомендати, і зараз, бля. Ха-ха-ха! Дід теж попала. Нічого, ми зараз вилікуємося, першечка, вилікуємося. Не чіпайте нас, лічучки, поганючки.
тепер треба їх бігом, а там бач, там картинки, і знову щось гепає. О, блін, чекай, зараз. Треба включати світло, чекай, ще раз, чекай, вони щось дуже багато нам з'їдають життя. Чекай, чекай, хай ще ні, хай ще підлетять, як ще раз погоню, чекай. Зараз, зараз, чекай, блін! Воно зразу спалі і все життя, блін. Іди сюди, схопився. Зараз, обрадуйся. Добре. Значить, скопитися, слышу, що не знаю. Чому слышу, не знаю, що таке? Чому причина? Що-то треба буде... Я не пам'ятаю, чи теж пройшов рік? З того часу, коли чистили, ми міняли термосмазку, чи термопасту на процесорі і на відеокарті. Чи ні? От я не дуже пригадую щось. Але одне найточно, що от розкрутити принаймні якось від пилюки почистити було б непогано. Тільки не знаю, чи то все треба буде відривати, чи досить від пилюки почистити. Один шарф, давай, красно. А, не відь, ваша почекай. Блін, мене так не будеш, що екранчик тут пересвятся. Отлично. О, останню картинку відсняв. Ну що такого не було, щоб я ж прям 8 десь на початку. Бачу, у нас газику з мавчиком. Не кричи, ти все чує, не кричи. Тепер ми тебе кричимо. Клас! Правда? Треба дивитися, що випереду немає якогось... Фантастика! Вони ті пески виробла побіжуть. Якась пастка, або зараз історія якась. Ой, нам треба туди, напевно, втікнути. Бачимо, нам мало. О, ні! Ми не зможемо його вернути. Ми потеряли нас вдома, коли. Рассел, ти забив, чому тебе учить твій справочник світопита? Знову зараз буде тіло. Тепер буде нова ця. Бачиш? Одну главу пройшли. Зараз буде знову глава по тих порічці. Ну, зараз подивимося, скільки ми вже граємо. Наш план. Продовжуємо. О, нарешті ми маємо крюк. Нарешті ми знайшли крюк. З допомогою цього крюка і вірьовки Рассел, бач, хлопчик, зможе преодолівати препятствия і перепригувати через ущелья, через великі, короче, відстані. Там, де от було от, в минулих, десь голови дві назад, напевно, чи більше. Було таке, що блистіло, таке, що щось блистить. От там, якщо нажати, там би він гаком зачепився і перескочив на дрібник і взяв би картинку і метелик. А тепер ми тепер ми це зможемо зробити. Все, давай, граємо далі. Продовжуй. Щастя – це сидіти в своєму домі у райського водопада. Так. Щось там дід сказав, я почув, що набирати для плески знову. Тут колючки вже є, так, ти хочу бусинся до всього. То нам питати... Добре, не вала, мені важко зосередитися. Тихо, тихо, мені важко. О-о. Не коко, а кроко, але так і є. Та не коко див, а кроко див. Ой, тут ще й цівоє, дивіться, все на пуках. Піс просто. Я не знаю, що буде, якщо це не останній рівень, то що буде в останніх рівнях? Я собі уявляю. Не кричи. Синок, ну я граю, я зараз на паузу не можу поставити. Добре, не балакай, добре? Я буду щось балакати, а ти будеш око. Зараз їм макаки можна скидати, десь таке точно не буде. Ой, йому, знову якісь нічому. Слухай, тут вже капець. Небезпечно вчерпати.
Не-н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 е-
погріти таке. Щось десь бачиш, там вже там обрати. Десь бачиш спер десь в макакову проблему. О, є крокотин. Так попливе, так попливе. Для мак... І макака! Ой, ні! Уходим, вже кидати? Ми прям під макак, треба було проплисти вперед, а ну бачиш. А, нічого вам зараз не сюди не стріляє. А, може треба сюди плисти, слухай, коло... Коло цього штуки, блін, дуби. Ай, ще колючки. Ну чого, до сих пір. Але ми першого, ту попередню голову на цьому відео пройшли так нормально. 8 з 8, 8 картиночок, 8. Ми тут сховаємося, вона нас нічого не зможе зробити. О, як вона сюди попала? Коло той скали не попадала. Значить, треба триматися коло той скали ближче. Ми попробуємо ще раз. Не знаю, може з цієї сторони не вдасться, ні? Може нас сюди не допульне? Не допульне. О, скор. Не попала, не попала. Ха-ха-ха. Бачка. Бачка. А дальше що у нас тут? Ой, там тоже крокодиляка сидит. Крокодиляка. Ні-ні-ні-ні, чого. Подивіться, бачу отверя, нас не засмокчує, але... Он не дає нам нормально розвернутися. Бачиш, воно нам відповідає? А я думав, що воно засмокчує нас. І що ми зараз впадемо, типу. Це на нас не виробили, типу. Хотів би мотати скоро. Чекай, вона швидше перезарядила вершарські. А, нам треба було чуть-чуть швидше до того доплести ту важку кілька. О, я знову тут ще крокодила знову відкривати. Можна за крокодилом поблимо. З цього боку. Може так макати наступно важко. Ну треба якось дуже швидко вперед почати. Тільки вона починає зараз бац-бац-бац-бац. Блін. А, макака, ну ми тобі загмочувалися до хопиш. Де наша гвинтівка? А, стріляли. А, ні-ні-ні-ні-ні, я жартуюся. А, що жартуюся? О, так, боже. Тільки вирішу, що ще далі вони починають. Бачите, водоворот хряс і нас кидає на ті колючки. А, ні-ні-ні-ні, крокодильчик, ми тебе не чіпаємо, ти собі плаваєш, ми собі плаваємо, скур-скур-скур-скур-скур-скур. Чих-чих-чих-чих-чих-чих, блін. Блін, я не можу ніяк... Ой, навпаки. Блін, ну чуть-чуть сюди далі, і вона би вже по нас не попала, бачиш? Блін, тут... Трошки важко керувати тим полотом, чуть ліво-право, а він вже, я ж кажу, керуємо цима. Стінком, так, тому що не керуємо. Чи крокодил з нами? Крокодильчик у нас не чіпає, не чіпає, не чіпає. Як нам за той заплисти, за ту? Все, стій, назад, на блін! Може то не треба було назад, там такий, вперед. Може тоді не попав. А давай зараз пробувати все вперед. Ні, назад не вийшло. Хоча втім назад, а він помаленький. Але буду просто з цю сіру плести вперед. Аааа! Крикую.
Моїте не пиркуєте. Не говори, не гляди. Леа зараз так іде з гріти. Коли все весело, тоді весело. Коли не так, то все. То і так не дивився. Он блин, дарпоном под полобешнику дадуть. Не, не хочеться ставити на паузу. Я знаю, що це може пройти, я просто от зараз такий нюанс. Просто макаку ми переважно один раз, а тут макаку треба проходити два рази. Ну, чи зараз буду пробувати плисти, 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 щоб там не було. Та блін, бачиш, все-таки треба ховатися. Ну, інакше ніяк не встигнемо. Мусимо за другою скелею теж ховатися з тими каменючками. Іначе ні. За ту велику треба просто підплисти, щоб там. Йошкін такі. Рано по нас не попадає, але... Йошкін, він це ще капець. Нарешті ми розпочили той етап. Надіюсь, що... Зараз ще якісь бревна не було. Зварки може бути бревна. Ааа, блін, де ми, тільки поза мавпою, фууууу. Добре, що хоч тут чекпоінти, прикольно такі. Тепер далі легче мавпа. Так, там крокодильчик. Але я не знаю, чи він за нами буде бігти, чи ні. Вже не хотів би. Зовсім би не хотів. Ну, блін, що вони... Блін, сьогодні на зараз. Ні. Ми тут собі плавають такого. Блін! Так, будь чесно. Сколько дивишся є? Ой, блінчик. Ну та сі... Ну як сі? Ну та? Пусну у нас, а з нами все спочатку. Пусну, бач. Блін. Що, куди? Куди вони пливуть, треба прослідкувати. Куди поза камінь пливуть, але... Як вони тут плисти? Ось треба вивчити маршрут, де можна за якимось камнями сховатися. Бать, за тими, вроді, камінцями можна сховатися. Скорше. А тепер будемо скорше. Опа. Знову макаки скапнули, учі крокодил палай. Вухані капець. Як мені від неї втікнути? Чекай. Я мушу, а там крокодил плаває, він чекає. Ага, я мушу, поки він... Чекай. Блін, поки ззаді треба було. Зараз чекай, ще разочок. Зараз він піде, і ми побігаємо. Але вони зараз на нас не працювали. Там треба за камінчик. О, зараз. Я хоба я нічого не бачу, вони мені затулилися. Ай, там ще один хтось.
Ага. Крокодилко. І крокодилко нас. Ой-ой-ой, той красний нічого. Нічого. Ніж витворяє, блін. Ой, йолки-палки. Нам чисто повезло, Віталік. О-о. Блін. То капець. Я не знаю, де вони. Чекай, що вони тут випливають, знаєш? Чекай, ці як плавають, блін? Ааа, ні! То ми так прикольно були якось паркули. Чи то ми якраз тут і погано паркули? А він другий раз вже треба почекати, не спіши. Один з другим, не? Ти помаленьку буде, бач? А ці два швидше прискорюються, коли паркули. Вони прискоряться, тоді нам треба... От аж зараз нам треба. Є, ми здесь прикливли, мені здається прикливли. Може ні. Может, чеки сдаётся? Эй, они убегают! Мы должны поскорее причалить к берегу! Ну, посекитали побегу. Ну так, не текай далее, бо они били по берегу, по, не знаю, каким чином там, сверху. Всё, мы пришли, друг! Мы будем сейчас скинуть на нас час, мы же третью точно поместим. Тому, напевно, будет зараз попакать и загляну. І так, як я казав вже, градусів 46 з чимось хвилин йде. Тобто наступну главу, як ми почнемо, то ми просто за 15 хвилин, ну, всяке може бути, деколи б ми вклались, деколи б ми не вклались, то важко. Тому ми почнемо наступного разу. Гадку главу. Плюс ми ще трошки хворувати, в носі крути, в горлі. Ви чуєте, який у нас прекрасний голос болючився. Від того, що захрипаємо. Айо. Добре, все. Дякуємо, що ви були з нами. Кому сподобалось, там лайки. Кому сподобалось, ставте попав. Кому не дизлайки, коментуйте. Ось в коментарях щось цікаве там розказуйте, там, не знаю, комусь щось. Якщо маєте якісь запитання, пишіть в коментарях. І все, наступної зустрічі в наступному відео. Наступне відео теж буде по грі вгору. Ось, а після нього знову два. Infinity. Я спочатку грав одне, не так багато, а зараз щось то, ну, неприкольно, щось хочеться, ну, бо ти починаєш грати, ти втягуєшся, от мені зараз дуже хочеться, ми взяли таку, ну, нову якусь прикольну пушку, ми її прокачали, все там взяли, хочеться неї постріляти там в Infinity, а то, якби, треба в ап вже пограти, ще одне відео, я чекаю з нетерпінням. Я хочу грати. Ну, мені і ця гра теж цікава, просто, я ж говорю, починаєш тут грати, ти, якби, ну, входиш в то, і тобі хочеться далі продовження, а треба, ну, подивимося. Можливо, ну, то вже дуже довго наше прощання таке, але то нічого, маємо часу, в принципі, до години ще часу маємо. Ось, але, можливо, наступних разів, ну, наступні рази, коли ми цю гру пройдемо, і коли Infinity, і почнемо якусь другу, то, можливо, ми будемо грати одну ігру, поки її не пройдемо, і я ж тоді починати другу. Подивимося, як нам буде цього. Просто то дуже хотілося подивитися, яка та гра, хотілося ту побачити, ту одночасно. Ну, так. Вирішили спочатку так, але ми, в принципі, можемо помінятися. Правда? Ну, добре, ще раз попапакаємо, гарно виконуємо, помахаємо. Гарно, ось прямо в камеру. Да, от звідси дивляться, всі от звідси. Все. Па-па! Выключаем. Па-па.